Вітаю вас на моєму каналі. Приніс мені знайомий колоночку з несправністю відірваний USB-роз'єм. Проблема зрозуміла, потрібно знімати плату, щоб підпаяти. До речі, лайфхак від мене. На конекторах я роблю помітки, щоб не перепутати їх місцями, так як вони одинакові. Після того можна знімати плату. Для зручності пайки саму плату я фіксую за допомогою третьої руки. Як бачите, USB-конектор відірвався з двома доріжками дата плюс та дата мінус. А підпаятися нема куди, тому що дорожки йдуть на другу сторону. Не на камеру з USB-шки відпаяв залишки старих доріжок. Після того запаю USB-шку на своє місце. Як я казав раніше, п'ятачки на дата плюс та дата мінус відірвані. За допомогою мультиметра я знайшов ці доріжки з другої сторони плати, зачистив їх від лаку та підпаюю до них дротики. До речі, ці дроти трохи затовсті, але вже як є. Найкраще буде розпустити старий шлейф від матриці ноутбука, там дуже тонесенькі дротики. Можливо, на якомусь короткому відео колись вам покажу. Після того, як відпаяв з тої сторони дротики, вирішив ще трошки краще підпаяти USB-роз'єм. Підпаю другий кінець проводів до контактів дата плюс та дата мінус відповідно. Після пайки обов'язково змиваю залишки флюсу, так як він може давати корозію чи якісь окислення. Також для додаткової міцності я вирішив зафіксувати роз'єм за допомогою двохкомпонентного клею. Також не на камеру, з іншої сторони плати я замазюкав місце пайки за допомогою цієї епоксидки. Далі підключив дроти і в розібраному стані вирішив перевірити, чи вдалося справити USB-роз'єм. Як бачите, музика грає, вдалося відремонтувати, тому можна скручувати до кінця і віддавати знайомому. А що ви думаєте про цей ремонт, обов'язково пишіть в коментарі. Ставте лайки, дизлайки і підписуйтесь на канал, хто не підписався, бо будуть ще цікаві відео. А на цьому все, дякую за увагу, бувайте!